Вітаю вас, друзі! Мене звуть Юрій. Я викладач математики в креативній міжнародній дитячій школі. І сьогодні у нас урок математики в 6 класі. Розв'язування задач за допомогою рівнянь. Задачі на вартість. Математика <му> математика. Це математика. Математика Отже, задачі на вартість це окремий випадок е задач, які розв'язуються за допомогою рівнянь. Перейдемо до прикладів. Листівка дорожча за конверт на 4,8 гривні. Скільки коштує одна листівка і скільки один конверт, якщо за 5 листівок заплатили стільки ж, скільки за 21 конверт. Запишемо коротку умову. Одна листівка Один конверт. Скільки коштує одна листівка і один конверт, нам невідомо. Але є умова, що листівка дорожча за конверт на 4,8 гривні. Тобто, листівка одна на 4,8 гривні дорожча, тобто більше за один конверт. Треба знайти, скільки коштує одна листівка, скільки коштує один конверт, якщо відомо, що за 5 листівок заплатили стільки ж, скільки за 21 конверт. В умові я запишу це таким чином. 5 листівок дорівнює 21 конверту. Тобто 5 листівок, вартість 5, 5 листівок дорівнює вартості 21 конверта. Складаю рівняння. Зазвичай ми пишемо, що е, невідоме значення x це в нас найменше значення. Тобто, скільки коштує один конверт. Нехай x це вартість одного конверта. Це вартість одного конверта. Один конверт. Тоді вартість однієї листівки буде x плюс 4,8. Тоді одна листівка x плюс 4,8. Відомо, що 5 листівок дорівнює 21 конверту. Тобто, якщо за один конверт ми заплатили x гривень, то за 21 конверт ми заплатили 21 помножити на х. А якщо за одну листівку ми заплатили х плюс 4,8 гривні, то за 5 листівок ми заплатили 5 помножити на x плюс 4,8 гривні. Записуємо рівняння. 5 помножити на x плюс 4,8 дорівнює. 21 помножити на х. Розв'язую дане рівняння. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, мені спочатку в лівій частині потрібно розкрити дужки за допомогою розподільної властивості множення. 5 множиться на х буде 5х. 5 помножити на 4,8 буде 24. Дорівнює 21х. Тепер. Всі невідомі значення я переношу ліворуч, а всі відомі значення переношу праворуч. В правій частині в мене невідомо 21х, тому я переношу його ліворуч. З лівої частини у мене відомо 24 плюс 24. Я переношу його в праву частину. Відповідно, рівняння буде мати такий вигляд: 5х так в лівій частині було у мене. 21х з правої частини переходить в ліву частину як мінус 21х. Нагадаю, тому що перед 21х не стоїть ніякого знаку. Це означає, що перед ним уявний знак плюс. Тому переходить воно зі знаком мінус. Дорівнює плюс 24 переходить в праву частину як мінус 24. Зводжу подібні доданки в лівій частині. 5х мінус 21х буде мінус 16х. Дорівнює мінус 24. Тепер для того, щоб знайти значення x, мені потрібно мінус 24 розділити на мінус 16. Проробимо це ділення. Пророблю його в стовпчик. Очевидно, що знак фінальної частки буде плюс, тому я просто поділю 24 на 16. Очевидно, що в 24 поміщається 16 один раз. Записую 1. 1 помножити на 16 буде 16. Від 24 віднімаю 16 буде 8. Надалі я буду використовувати число, яке буде стояти після коми, тобто 0. Зношу цей нулик повинен в часті поставити знак кома. 80 ділю на 16 буде 5. 85 на 16, 80, віднімаю 0. Отже, результат буде 1,5. 1,5.

Гривні коштує у мене листівка. Відповідно, 1,5. Я забув це написати. Гривень коштує у мене один конверт. Все, задачу розв'язано. Отже, переходимо до наступної задачі. Карлсон купив 16 тістечок по 10 крон. І по 16 крон, заплативши всього 202 крони. Скільки тістечок кожного виду купив Карлсон? Запишемо коротку умову. Коротка умова буде виглядати так. По, по 10 крон. Тере невідомо тістечок. І по 16 крон. Теж невідомо, скільки тістечок. Але відомо, що всього він купив 16 таких тістечок. тістечок. І також нам відома загальна вартість цих тістечок. Тобто, всього нижче напишу. Всього 202. Крони. Задача трошки складніша. Давайте. Позначимо за х один із видів тістечок. Наприклад, тістечка, які коштували по 10 крон. Так і запишемо. Нехай. тере тістечка по 10 крон. По 10 крон. Найскладніший момент цієї задачі зрозуміти, скільки ж тоді яка кількість е, тістечок по 16 крон? Якщо їх було всього 16 тістечок, першого виду було х тістечок, тоді другого виду 16 мінус х. Давайте це запишемо. По 16 крон? В мене кількість тістечок буде 16 мінус х. Ще раз акцентую на цьому увагу. Якщо тістечок по 10 крон було Х, всього тістечок було 16. То тістечок по 16 крон буде 16 мінус х. Нам дана загальна вартість 202 крони. Давайте запишемо, чому буде дорівнювати вартість усіх тістечок по 10 крон, у нас кількість їх Х. Множу на їх ціну. Тобто Помножити на 10. Х помножити на 10, до речі, це те саме, що 10х. Додати 16 мінус х це кількість тістечок, які коштували 16 крон. І множу на вартість одного такого тістечка. Тобто на 16. І ще раз, кількість тістечок по 10 крон множу на їх вартість по 10. Отже, знаходжу загальну кількість. Загальну вартість, вибачте, тістечок, які коштують по 10 крон. Кількість тістечок, які коштують 16 крон, в мене 16 мінус х. Множу на вартість одного тістечка, таким чином знаходжу загальну вартість тістечок, які коштують 16 крон. Додавши ці два значення, я знайду загальну вартість усіх тістечок, Тобто це буде дорівнювати 202 крони. Розв'яжу дане рівняння. Для початку х помножити на 10 перепишу як 10х. Другий же доданок великий я розкрию в ньому дужки за допомогою розподільної властивості множення. 16 помножити на 16 буде 256. І, увага, мінус 16х. 16 на 16 мінус 16 на х. 256 мінус 16х. Дорівнює 202. В лівій частині зводжу подібні доданки 10х і мінус 16х буде мінус 6х. 256 переношу в праву частину. Воно буде змінювати свій знак на протилежний. Тобто 202 мінус 256. Мінус 6х буде дорівнювати мінус 54. Відповідно, для знаходження x мені потрібно мінус 54 розділити на мінус 6. Х буде дорівнювати 9. Мінус 54 поділити на мінус 6 буде дорівнювати 9. Отже, я знайшов кількість тістечок, по 10 крон. По 10 крон. Відповідно, для того, щоб знайти кількість тістечок по 16 крон, я знаю, що загальна кількість тістечок 16. Тобто мені просто потрібно від 16 відняти 9. Результат буде 7. 7 тістечок по 16 крон. Задача розв'язана. Переходимо до наступної задачі. За 5 шоколадних цукерок і 6 льодяників заплатили 13 гривень 40 копійок. Скільки коштує цукерка і скільки льодяник, якщо цукерка дорожча за людяник, на 70 копійок. Переходимо до написання короткої умови. Один льодяник. Одна цукерка. Скільки вони коштують, ми не знаємо. Але відомо, що одна цукерка на 70 копійок дорожча за один льодяник. Тобто на 70 копійок дорожча за один льодяник. Відомо, що загальна кількість, загальна вартість у нас 13 гривень 40 копійок за всю покупку. Але Вся покупка в нас складалася з п'яти шоколадних цукерок і з шести льодяників. Я запишу це таким чином. 5 цукерок плюс 6 льодяників дорівнює 13 гривень 40 копійок. Складаю рівняння. За x я зараз буду брати а, вартість одного льодяника. Нехай, нехай вартість одного льодяника, нехай вартість одного льодяника 3 копійок. Тоді вартість однієї цукерки на 70 копійок більше, тобто х. Додати 70 копійок. Але я запишу це таким чином. Тоді, одна цукерка Х додати, увага, я переведу копійки в гривні. Тобто 70 копійок це 0,7 гривні. Х додати 0,7. Відповідно, я знаю, що за 5 цукерок. І 6 людяників разом заплатили 13 гривень 40 копійок. Одразу складає рівняння. 5 цукерок помножити на вартість однієї цукерки. Вартість однієї цукерки, я знаю, що х додати 0,7 копійки гривні. Додати 6 помножити на вартість однієї одного людяника. Тобто x 6 помножити на х. Разом це дорівнює 13 гривень 40 копійок. Або, якщо це записати у вигляді десяткового дробу, 13,4 гривні. Розв'язую дане рівняння. Для початку в лівій частині я повинен розкрити дужки. За розподільною властивістю множення 5 множиться на х буде 5х, додати 5 множиться на 0,7 буде 3,5. Додати 6х. Дорівнює 13,4. Буду переносити невідомі доданки ліворуч, хоча вони вже всі в мене з лівої, в лівій частині. А відомі доданки праворуч. Плюс 3,5 буду переносити праворуч. В лівій частині я зведу подібні доданки. 5х додати 6х буде 11х.

Отже, я знаю, скільки коштує один льодяник. Для того, щоб знайти, скільки коштує один, одна цукерка, мені треба до 0,9 додати 0,7. 0,9 додати 0,7 дорівнює 1,6 гривні. Це мене коштує одна цукерка. Одна цукерка. 0,9 гривень коштувала в мене один льодяник. Задачу розв'язано. Переходимо до наступної задачі. В принципі, задач на вартість не така велика кількість. Тому зараз я буду розв'язувати з вами задачу на вартість та е з урахуванням наступної нашої теми задач на зміну. Увага на дошку. У Сашка було в 5 разів більше грошей, ніж у Оленки. Коли Сашко купив книжку за 27 гривень, а Оленка ляльку за 8 гривень, то в Оленки залишилося на 33 гривні менше, ніж у Сашка. Скільки грошей було в кожному з них спочатку? Запишемо коротку умову. В даному випадку ми розв'язуємо задачу на зміну, тобто скільки було чогось, скільки стало. Тому такі задачі краще за все коротку умову в них записувати за допомогою таблички. Запишемо. Оленка. Сашко. Було. Стало. Отже, перейдемо в кінець задачі. Нас питають, скільки грошей було в кожного з них спочатку. Отже, за невідоме я буду брати те значення, яке менше. В умові на початку в мене сказано, що у Сашка було в 5 разів більше грошей, ніж у Оленки. Тобто у Оленки було менше. Отже, кількість грошей, яка була у Оленки, нехай буде ікс. Відповідно, у Сашка сказано, що було в 5 разів більше, тому позначаю, що у Сашка стало було, точніше, вибачте, було 5х. Читаємо задачу далі. Відомо, що Сашко купив книжку за 27 гривень. Тобто у нього грошей стало менше. Як це описати? У нього було 5х, він купив книжку за 27. Отже, в нього грошей стало. 5х відняти 27. А Оленка в свою чергу купила ляльку за 8 гривень. В неї було х гривень. Отже, стане в неї х мінус 8. Читаємо умову далі. У нас сказано, що різниця в їх кількості грошей після того, як вони купили ляльку і книжку це 33 гривні. Що кажеться в задачі? Що у Оленки залишилося на 33 гривні менше. Я пишу, що Оленки після таблички на 33 гривні менше. Складаю рівняння. Відомо, що стало Х-8 і 5х мінус 27. Але x 8 в мене це значення на 33 гривні менше, ніж оце. Тому для того, щоб скласти рівняння, мені потрібно або від цього значення, від значення 5х 27 відняти 33, або до значення x 8 додати 33. Ще раз. О, поясню чому. Тому що значення х-8 за умовою задачі на 33 менше, ніж 5х-27. Я повинен їх зрівняти. Зараз я до значення х-8 просто додам 33. Додати 33. І це буде дорівнювати тій кількості грошей, яка стала у Сашка. 5х мінус 27. Розв'язую дане рівняння. В лівій частині зводжу подібні доданки. Мінус 8 додати 33 буде дорівнювати 25. Х плюс 25 дорівнює 5х мінус 27. Застосовую властивість рівнянь. Невідомі доданки переношу ліворуч. Відомі доданки переношу праворуч. мінус 5х. Мінус 5х, тому що в правій частині 5х стояло зі знаком плюс. Дорівнює. Мінус 27 так і залишається в правій частині. Плюс 25 переноситься як мінус 25. Х відняти 5х буде мінус 4х. Нагадаю, що якщо біля х не стоїть ніякого числа, ми можемо поставити 1х. 1х мінус 5х буде мінус 4х. Мінус 27 відняти 25, це буде мінус 52. Отже, для того, щоб знайти х, мені потрібно мінус 52 розділити на мінус 4. Результатом буде 50, додатнє число. 52 розділити на 4 буде 13. 13 гривні. Це. Та кількість грошей, яка була на початку у Оленки. Було у Оленки. Відповідно, щоб знайти кількість грошей, яка була у Сашка, мені потрібно цю кількість гривень, 13 помножити на 5. 13 помножити на 5 дорівнює 65 гривень. Було. У Сашка. Задачу розв'язано. На цьому ми будемо завершувати наш урок. Сьогодні ми з вами познайомилися з задачами на вартість, які розв'язуються за допомогою рівнянь. Та зачепили задачі на зміну. На наступних наших уроках ми з вами більш детально розглянемо задачі на зміну. Тобто скільки було і скільки стало. До нових зустрічей!